Оплески, сльози і триколори. В окупованому Донецьку попрощалися з ватажком так званої Донецької Народної Республіки Олександром Захарченком. Попрощатися із бойовиком приїхали високопосадовці з Москви та анексованого Криму. А також тисячі місцевих мешканців, яких на пам'ятні заходи зганяли чи не силою. Більше подробиць розповімо вам уже за мить. Усе в кращих традиціях Совка. За вказівкою згори на похорони ватажка самопроголошеної Донецької Народної Республіки Захарченка приходять тисячі людей. Та чомусь ховають його як артиста під аплодисменти. Він воював і на життя, і на смерть. Та смерть настигла його з чаркою у руках і аж ніяк не на полі бою, а у барі з промовистою назвою «Сєпар». Новопризначений керівник так званої ДНР, у минулому рекламний магнат і керівник адміністрації Захарченка Дмитро Трапезников під час свого першого виступу на новій посаді і водночас похороні свого попередника не зміг обійтися без звинувачень у бік України. Сьогодні ми поважаємо останній путь друга, брата, отця Донецької Народної Республіки, нашого батька. Дуже боляче. Жаль, втрачаємо душу. От рук українських карателів, от рук негодяїв, гинуть наші браті. Провести в останню путь приїхали представники інших самопроголошених республік, зокрема Абхазії та Північної Осетії. То, що зроблено і хотіли зробити, вони зробили. Але вони не учли одного. Олександра Владимировича Захарченка, оно будет жить всегда в каждом сердце жителя Донецкой Народной Республики, жителя Республики Южной Осетии. Та навіть так званий очільник Ради міністрів анексованого Криму. На самом деле сегодня воистину трагический день для всего русского мира. Донбасс потерял защитника, родные потеряли отца, мужа. Сына, я потерял друга. Невосполнимая потеря для нас всех. Не забудем и не простим. Та покрасуватися на події республіканського масштабу виявили епатажні прихильники «Руского міра». Користувачі соцмереж вже нарікли цю ДНРівку колорадською вдовою. З не менш траурним поглядом приїхала й сама колишня прокурорка Криму, а тепер депутат Держдуми Наталія Поклонська. То подле убійство, цинічне, трусливе, могли совершити тільки позорні шакали. Шакали не шакали, та українська сторона відхрещується, мовляв, до вбивства Захарченка нічого немає. В першу чергу це зачистка тих, хто знає занадто багато і які просто не потрібні в подальшому як свідки. І другий варіант, або друга версія, яка є, мабуть, теж однією з основних, це просто, так би мовити, розбірки на комерційній основі, оскільки дуже багато майна, підприємств було, як вони кажуть, віджато, перерозподілено і дуже багато ображених. Причому серед керівного складу так званих і ДНР, і ЛНР. Не обійшовся похорон без містики. Попрощатися із Захарченком прийшов той, кого вважали теж убитим під час вибуху 31 серпня. Так званий міністр фінансів самопроголошеної ДНР Олександр Тимофєєв. Тим часом сепаратистські ЗМІ оприлюднили ім'я другої жертви. Це став особистий охоронець ватажка бойовиків В'ячеслав Доценко з позивним «Славян». В'ячеслав Лаконкін, Ірина Жовтонох. Новини «Правда тут».